Доброго ранку, 8.30. Служба новин Суспільного мовника «ЄО Поділля» продовжує розповідати про події середи, 14 серпня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні в Хмельницькому з 10 до 15 години обмежать водопостачання житлових будинків на вулиці Проскурівській від Грушевського до Соборної та на вулиці Проскурівського підпілля від Подільської до Соборної. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницьводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, обмежать подачу води через аварійно-відновлювальні роботи із заміни запірної арматури на вулиці Проскурівській, 30. Ні представники Української православної церкви, ні представники Православної церкви України не подавали заяви до поліції через конфлікт, що стався 11 серпня в селі Галузинці Дерожнянського району. Про це повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції в області Інна Глега. Напередодні богослужіння, під час якого відбувся конфлікт, до поліції було звернення від одного зі священників, який повідомив, що на його думку, під час богослужіння йому можуть перешкоджати у проведенні служби. В зв'язку з цим до місця події у селі Галузинці були направлені працівники поліції, які забезпечували правопорядок під час проведення богослужіння. Наразі ніхто зі заявами та зверненнями про спричинення тілесних ушкоджень в результаті ситуації, яка склалася у Галузинцях, не звертався. Нагадаю, цієї неділі в селі Галузинці під час богослужіння біля церкви відбувалася сутичка парафіян двох конфесій – представників Православної церкви України і представників Української православної церкви, що стало причиною, дивіться в наших вечірніх випусках. Вночі в Хмельницькому, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами інспектора, травмованих чи загиблих немає, водій був тверезий. З ознаками алкогольного сп'яніння патрульні за ніч в обласному центрі виявили 4 водіїв. Порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 65 випадків. На службу 102 надійшло 79 викликів. Упродовж ночі у Хмельницькому перинатальному центрі народилося 7 дітей, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. Це 4 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кілограми, найменша – 2 кілограми, 700 грамів. Фестиваль історичної реконструкції «Остання столиця» відбудеться в Кам'янці-Подільському 23-25 серпня. Директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Олександр Заремба повідомив, у програмі концерти українських артистів, виставка історичної техніки та автомобілів, відтворення бойових дій реконструкторами з України, яких буде понад 200. Основні події – це, власне, відтворення військових зіткнень, які були на території України в літку восени 1919 року. Ми будемо відтворювати події зіткнень, перших зіткнень армії Української Народної Республіки і Збройних сил Півдня Росії в районі Києва, вздовж Дніпра. І також в цьому році вперше, в нас принаймні вперше, будуть реконструктори, які відтворюють Махновську армію. Буде 2 бої відтворено, це все день з 14 до 19 години. В цей проміжок часу, 24 серпня, були в Старому місті, біля Старого міста. Олександр Заремба додає, 23 серпня в замку відбудеться концерт гулу Хорея Козацька музичного колективу з Києва, який виконує музику Руси України різних епох. А також виступатиме Тарас Компаніченко, кобзар, бандурист та лірник з програмою «Пісня Української революції». Наш випуск на цьому завершено. В ефірі каналу «ЄО Поділля» за кілька секунд продовжиться «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося о 13.30.